Бажаю здоров'я. На огляді тактична лопата Стів Плюс Вомбат-1. Десь років, мабуть, 7 тому я придбав маленьку складну лопатку і скористався нею один раз, колись років 5-6 тому. Вирішили ми накопати в лісі земельки для домашньої рослини. Як виявилось, це було не дуже вдалим рішенням для рослини, я маю на увазі. А весь цей час вона пролежала в машині і нещодавно мені вона повинна була знадобитись, я на неї розраховував, і в момент, коли я її дістав, почав розкладати, у мене в одній руці залишилась лопата, точніше клин, а в іншій – руків'я. Тобто лопата відгнила і розвалилась. Так, це була найдешевша складна лопата. На заміну я вирішив розглядати лопату від SOG або Fiskars, але потім прийшов до висновку, що краще буде все ж таки от такого типу лопата, яка збирається по частинах. І так, головний інструмент – це безпосередньо сам клин лопати. Розкладається та фіксується таким чином. Причому клин можна зафіксувати в різних положеннях, наприклад, під кутом 45 градусів. З одного боку сторона заточена, досить гостра і може використовуватись як сокира. Це цікаве, корисне рішення, і воно здебільшого повпливало на вибір. З іншої сторони, отака пила, не пила, щось таке, коротше. Але зуб'я доволі агресивні. Також маємо з обох боків відкривачку стропоріз. Ну окей, нехай буде. Але оце, ну я ще розумію, армійська техніка, і там може десь можна підлізти і відкрутити певні гвинти десь такого розміру. Але оці, як на мене, такі маленькі, зайві. Так, тепер сама лопата як загострена. А ніяк вона не загострена. Пісок, сніг десь під колесом відкопати без проблем. Але землю, тверду землю, не впевнений. Треба протестувати буде ще. А в принципі, це питання вирішується, якщо що, її можна буде заточити. Так, далі. Склобій. Склобій і огниво. І воно теж викручується, тобто його можна замінити. Непогано. Пила та ніж. Пила гостра, ніж так собі. Зроблено все якісно, міцно, приємно тримати в руках. Прикольний інструмент виходить, мені подобається. Отак взагалі прикольно, прям зброя. І безпосередньо сама лопата достатньо довга і зручна. Єдине, що якось дивно, як на мене, це оцей момент. При копанні склобій буде впиратись у долоні. Але його можна викрутити. Так буде краще, а якщо в рукавицях, то взагалі вогонь. Коли вибирав, зламав голову. Виробників багато, видів, типів функціоналу багато. Серед відомих це буде Adamanti, Ganzo, Nature Hike. Але у всіх цих китайців мене бентежив набір зайвих, незрозумілих інструментів.
Такий собі набір індіанця. А тут все по ділу начебто. Коротше, я задоволений цією мультилопатою. Дякую за увагу. Слава нації, смерть піхдугам.